працюю я на хлібозаводі вже, дякувати Богові, 19 років. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. Доброго раночку, доброго. Туди приймали на роботу тільки про вірених людей, тільки про вірених, по рекомендації. Доволі часто вспоминав такий є этот вот кинофильм этот Бен-Гур. Так там галеры были, там было, блядь, скорость, вот скорость задавал барабанщик, да, пам, пам, а вони гребли бідненькі. Такі у мене. Скорость задає піч 24 часа. Геп, геп, геп. Всякое серце витримає. І оце я на цій пічці працював 6 років. А потім кажу сам собі, все, бо ти здохнеш тут страшною смертю. І мене взяли слюсарем. Є? А перші дні війни на заводі було дуже. На хлібзаводі газові печі і там ото прильоти були близько. Перші дні ми до цього були незвичні трохи. Люди були в паніці, в такій жорсткій паніці. Ну, представте, людина прийшла на роботу, на працю. І тут кому-то дзвонять, в тебе вже хати нету, хату розтаскала взривом. Вона в істериці, а всі проникаються как би, духом цього. І тут рядом йопс. Звичайно, що ти будеш ну, неїжачений такий. І от це через це люди останавливали. Потім опять заводили печі, працювати треба, городу хліб треба давати. Ну та й виходило, там людей не дуже багато. Ті під окупацією, ті уїхали, ті боялись. Приїхав водій, його зупинили ліця військової форми на танки і вивели його в посадку розстрілювати, тому що їм чогось здалося, що він їздить, блядь, і сильно дивиться по сторонах. Но командир того підрозділу, типа, чого зупинилися, хто такий? Вони говорять, на хлібовозки, а відпустити, блядь. І вони його кажуть, ну тобі повезло, шуруй. І він приїхав і вийшов з машини, і отак його телепеняла, блядь, довгенько. Потім сміятися почали, а всі дивляться, ну що, блядь, у людини такий психічний стан, блядь, що там не тільки сміятися, блядь, от, ну. Нарядненько. Ай-яй-яй. Беленький ты. Бело. Ай-яй-яй-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вперлася на вітер.
Це голубочка. Це в неї кличка дерзка, бля. В неї такі глаза, бля, я у дружини моєї, бля. Така хвацька, бля, переліняна права. А це трошки ще. Це буде рости. Рости буде, ну, на кришечку. Чолов'яга голубами висловлював свою жагу до волі. Людина даже може жити у такому, ну, такому курінці, як я, а голуби, вони, коли твої питомці піднімаються у повітря, ти чуєшся вільним, що ти дійсно вільний. А це голуб чи голубка? Голуб. А це голуб? Так. А то? Голуб. За цією птицею, за Миколаївською, це почали з 60-х років ганятися. Ганялися дуже, бля, шахтари. Їдуть по гору, по місту. Опа! Голуби стоять у небі. А це ваша птиця. Стучаться до калитки. Моя птиця. А за голуба 100 рублів. А 80 рублів зарплатня на Чорноморському заводі. Так. Накупають повний прицеп тих голубів. І везуть туди на Донецьку сторону, на Луганську. Це ж декорація. Да? Я хочу то, що літить. А ну, Сергій, подивимось. Летить оце. А все ж, так ми хочемо, що ви нам? Оце все. Скидки нам зробили. Ну, треба, але з чоловіка немає взагалі голуби. Прилетів цей. Голубник прилетіла, і одна розумка стала. Ну, снаряд прилетів. Долі. Біло. Пиши. Біла. Шостого вранці це було. 4 часа ранку, як почала земля підійматися і від річки, і до нас. І я сидю, це зарево котиться на нас, бля. Я забігаю в хату, а в хаті я, дружина і Сашко. От. Я забігаю бігом до щелі, а воно котиться, не докатилося, мабуть, ну, десь півквартала. І тиша, і мене як почало тіпати отак. Тіпає, а я дружині кажу: Іра, пробивай ходу, куди, хоч кудись. Тварина тікає від полум'я, коли ліс горить, а вона біжить, уже ліс і не горить рядом, воно ще біжить. Так і люди, говорить, натхнення тікати якомога далі. О, і отак родина уїхала. Уїхала родина, і вони зразу напрямки в Чехію. О, гарний. Гарне козенятко. Давай, бо до ранку далеко, бо ти друже. Привіт, Люба. Як ти?
вчора, так мені добряче вчора по пальцях попало, блядь, я лагодив упаковочну машину, тут сирена, блядь, і я як запхав лапу, блядь, в машину. Хлопці, як? Сину, привіт. Привіт. Та дякувати Богові, маю. Трошки маю собі. Трошки-трошки, потихошки. А ви як? Не деретесь з Іваном? Ні? Я що хотів спитати, що там? Тренуватися як? Ясно. Ну, з голубами все нормально в мене. Годую їх, пою. Да, одна радість у цьому житті, що вивлять там в тиші та голуби. Ай-яй-яй-яй-яй. Як почало бахати, добряче бахати, а вже виїхали, вони до Чехії виїхали, дружина з синами. І я в цій медалі, блядь, сложив, блядь, целофановий мішок і грамоти, і закопав у городі, думаю, як бахане, вони пропадуть, то, мабуть, я марно жив. Оце время. Весь цей час, поки вони ходили на дзюдо та самбо, я, виходить, що марно жив. Це його здобуток, ось, ось така, от така, от. Він приносить, ну як я, як батько, не змотивую дитину, щоб вона йшла далі, і заробляла якось собі пам'ять, там, этот вот, і гордість, я вважаю, що це гордість його, він чогось спромогся, достиг чогось, от, і ото таке, таке було, було, от таке. Рік і два місяця немає, І бачите, хлопці як би дорослішують. Цей рік, що їх не було поряд, мені ніхто не поверне. І всього того, що могло доброго за цей рік статися в мирному житті, так, воно, його теж не буде вже, на жаль. Даже не знаю, что тут уже в Грузии. Думаешь, я знаю? А ну на. Ну такое еще. Лови! Тихо! Что тихо, бля? Бля, нульцевая, бля, а? Почти. Только ее немножко. Она будет этот вот. Ложить. Змеичатый узор, блядь. А может выровняем. Ну, ну бачу, бля, все. Потрощина побита, не знаю, что в первую очередь хватать, и вообще стоит его хватать, чи нет. Так, мы пойдем убирать, да, бо я не могу, у меня сердце больное. Все, две щетки и убрать в котельной, плац, да, это, да, да? И стол восстановить. Мне пошли. Все, бля, я не могу на это спокойно смотреть. Хуё ваше. А что, редуктор целый? Thank you.
Ті єпте. Що то, блядь, сьогодні нічний день, блядь. Та тихо ти, блядь, такой ти, блядь, куди там, блядь. Зараз подивимось, як ти будеш летіти, блядь. Давай, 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 на дом, блядь, на дом. Понятно, сынок. Держи, сына, бля. Мы уже тут с бабушкой потихоньку держимся тоже, бля. Все. Только и живем, что, блядь, что вы там у нас есть. Что надеемся, что, блядь, все-таки ж свидимся когда-нибудь, бля. Да. О, так что тебе, тебе в семье в этой главном быть. А я этот вот... Потому что у нас тут тоже ужесточение, блядь, паспортного режима по военным делам этим всем, блядь. Скорее всего, что скоро бабушка останется тут одна. Приятно, ты, что ты мне звонишь. Конечно, мне очень приятно. Никто, кроме тебя, мне не звонит. Но это уже разговор другой. То, что этот вот. Мне главное, что ты меня не забываешь. Так что держитесь. Держитесь, держитесь и еще раз держитесь, сынок. Не это вот. Иван, что там? Алло, сын. Это уже выше Сашки? Еще не сильнее, но ничего, все впереди. Татьяны Васильевны, помнишь же была мечта, блядь, чтобы увидеть, когда Величуровы сойдутся на татами, блядь, взрослыми, блядь. Ну. Да. Ладно, ладно. Не мутузили, а боролись, блядь, этот вот. Она говорила, у меня мечта, когда Саша станет мастером спорта, и Ваня станет мастером спорта, чтобы посмотреть, как они будут бороться на татами. Я говорю, тогда. Когда дружина была первый раз, блядь, там на заработках, блядь, все фотографии собрали с женкой, с дружиной, блядь. Такие вехи в нашей истории семьи, как она родилась, как она со мной познакомилась, как это она молоденькая была до этого, как это вот, как она была со мной расцвела, как у нас детки появились. И на мой день рождения вот это сделали диск. Ну, мне тогда так неинтересно, я посмотрел, думаю, блядь, какая-то такая. Ну, фотографии, да и фотографии, если я их тут вижу, блядь, и сыновей, и ее каждый день, блядь, иногда даже, блядь, чрезмерно много их было для меня, блядь, и закинул так, блядь. Ну, это на дисковод, это же компьютер надо, чтобы это вот включить, посмотреть, блядь. Да, а это, блядь, каким-то богом, блядь, он там... Оказался, сейчас думаю, блин, неужели, бля, Виталий, вот это все, что у тебя осталось от семьи, блядь. Чтобы потом посмотреть, блядь, да, когда-то оно. А было ли оно это, блядь, да? Или не было, блядь. Вот тебе и все. Мені спокійніше, що вони там, в безпеці. А я вже тут, як Бог дасть. О. Тут мати, тут подвір'я, тут голуби. Все, що, ради чого я жив, існував. І так, все, що більш-менш для мене якийсь сенс життя, воно все тут.
рано чи пізно скаже мені: Віталій Миколаївич, тримай автомата і вперед. А що, я не такий, як усі. Я цього не боюся. Муса. Доброго.